На календарі 17 лютого, середа. Сонце зійшло о 6 годині 54 хвилини, захід о 17 годині 18 хвилин. Місяць у Близнюках і Раці йде 10-та місячна доба. За народним календарем 17 лютого відзначається День Миколи Студеного. На Миколу говорять, що морози б'ють, на Студеного Миколу снігу навалить гору. Також це час звіриних весіль – Микола – вовчий сват. Якщо ліс почорнів, значить слід чекати відлиху. Якщо довгі сухі смирекові гілки згинаються, буде заметіль, а коли розпрямляються, погода буде сприятливою. А ось якою буде погода сьогодні, 17 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 17 лютого 2016 року у Миколаєві та області синоптики обіцяють мінливу хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-східний 4-6 метрів за секунду, атмосферний тиск 769 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 68%. Миколаїв нічна температура плюс 4, а вдень плюс 8. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 6, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 7, плюс 10. Це був прогноз погоди. Бережіть себе, на все добре!